Ухвалити все й одразу на голосуванні одним пакетом законів про імпічмент і зняття депутатської недоторканності наполягають у команді президента Володимира Зеленського. Із такої ініціативи виступають окремі народні обранці. Хоча й припускають, у розпал виборчої кампанії в Раді навряд чи знайдеться необхідна кількість голосів. На думку нардепа Андрія Білецького, закон про імпічмент президентові та позбавлення парламентарів депутатського імунітету першочергово має розглянути Верховна Рада наступного скликання. Хочемо контролю і відповідальності по відношенню до вищих чиновників, давайте це зробимо комплексно. Закон про імпічмент, закон про зняття депутатської недоторканності в один день одним пакетом в Верховній Раді. Ця Верховна Рада цього зробити безумовно вже не може, в тому числі і по технічним причинам. І це повинно бути винесено там на перші пленарні дні наступної Верховної Ради. Я вважаю, що це треба подавати в новий парламент з новими людьми, з новими політичними силами.